19 січня православні та греко-католицькі християни відзначили свято Водохреща Господнього. Це свято є пам'яттю для усіх віруючих про хрещення, що прийняв Ісус Христос на річці Йордан. Традиційно у цей день прийнято освячувати воду, а також для того, щоб бути здоровим цілий рік, окунутися у воді, освяченої водойми. Де цьогоріч на Радехівщині проходили такі водохресні купання та чи було багато охочих – далі у сюжеті. Традиція пірнати у освячену воду, річок та водоймищ в день Водохреща Господнього на Радехівщині із року в рік стає все поширенішою. На ставках у селі Павлів у цей день велелюдно. Тут уже кілька років поспіль водохреща є доброю нагодою оздоровитися та спільно провести час не лише для мешканців села, але й для радехівчан та жителів прилеглих сіл. У нас є така традиція в Павлові, і вже не перший рік, скажімо так, купаються на нашому ставочку. Минулого року було мало води, сьогодні є дуже багато. Купаються кожного року не менше 100 людей. Всі люди знають, в церквах повідомлено. Ви бачите самі, що приїхало дуже багато з Радехова. Фактично з Дмитрова, Кривого, то вже дзвонять особисто. Вважається, що саме на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. Як правило, купанням є триразове занурення у воду з головою, при цьому віруючий хреститься і вимовляє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Треба сказати, що враження дуже святкові, це завжди дуже такий емоційний, піднесений момент. Взагалі свято Водохреща, Богоявління – це є таке свято, свято теж води. Ми воду освячуємо, воду п'ємо, нею окроплюємося, в ню занурюємося, нею благословляємо, окроплюємо свої домівки. І оскільки людина 75% свого тіла складається з води, то очевидно, що нас завжди тягне до водойм. А особливо в це свято, тоді, коли ми споглядаємо цю ікону і святкуємо це свято, хрещення нашого Спасителя Ісуса Христа. Самі будете купатися чи ні? Ви знаєте, вже вкотре кажу собі, що кожного року буду щораз більше і більше занурюватися в воду. Я так бачу, що відваги бракує трохи. Настрій є завжди, але відваги трохи бракує. Зі мною є мій син Святослав. Ось він прийшов подивитися, але я думаю, що він доростає до того, що буде серед числа тих, які теж будуть занурюватися в воду. Так? Надзвичайне свято, багато людей, а багато людей, більше люди, більше чуда, якщо так розібратися. А так все гарно, гармонійно, демократично, ніхто нікого, бачимо, не перебігає, але всі по порядку тут окунатися в цю воду. Честь Святого Йордана. Пояснення своїх цілющих властивостей йорданська вода має її із медичного погляду. Вода вважається освяченою, і це, в принципі, досить корисно для організму, тому що під дією холоду виділяється дуже багато гормонів, які стимулюють імунітет. Можна перебудувати свій імунітет під то, щоб бути здоровим цілий рік. Проте все ж, перш ніж зайти у йорданську воду, потрібно дотримуватися певних правил. Перед зануренням слід підготувати своє тіло, розігрівши м'язи. Перебувати у воді можна не більше однієї хвилини. Заборонено вживати алкоголь. Утриматися від купання слід людям, що мають вади здоров'я. При дотриманні цих простих правил йорданська вода наділить кожного своїми цілющими властивостями. Хай чим рік побільше приходить, люди освячуються священою водою. І добре, що в нас є такий релігійний такий обряд купання в йорданській воді. Попри велику кількість охочих пірнали у йорданську ополонку жінки та дівчата. Спробували свої сили і двоє школярів.
кожна людина тут іде лише з вірою. Всім страшно, всім холодно, але віра дає силу духа. Надіюся, що вода мене освятить і стану здоровшою, тому що вже маю такий досвід, вже не перший раз. І стає мені набагато краще після подібних купань. Щоб зігрітися, усіх охочих пригощали смачною гарячою юшкою. Хай водиця із Йордану нас сьогодні освятить. Бажаємо бути усім здоровим. Вітаємо вас із хрещенням Христовим. Та водичка скропить ваші личка і обмиє зовні, щоб були здорові, скропить вашу хату, щоб всі були в ній багаті.